Опублікована на сайті президента України петиція про заборону на в'їзд в Україну для росіян на найближчі 50 років набрала понад 25 тисяч підписів. Тепер її має розглянути глава держави Володимир Зеленський. Це звернення до президента набрало більше 25 тисяч голосів, і президент України повинен у межах 10-денного терміну відреагувати на дану петицію і прийняти по ній рішення. Я вважаю, що в нас було дуже багато років для якихось лояльних рішень. На даний момент ми повинні зробити все, що від нас залежить, для того, щоб захистити Україну, щоб більше не гинули люди. Петиція була розміщена на сайті офіційного інтернет-представництва президента України 23 травня. Автор звернення пропонує заборонити відвідувати територію України всім росіянам, крім тих, хто воював на боці нашої країни. На жаль, за ці 8 років влада не змогла захистити Україну від диверсантів, агентури і коригувальників, які весь цей час прибували в Україну через безвізовий режим з Росією. Платилися за це тисячами життів. З метою безпеки кожного українця зараз і в майбутньому ми пропонуємо закрити повністю в'їзд в Україну всім росіянам на наступні 50 років і не видавати посвідки на проживання росіянам, крім тих, хто воював на боці України в російсько-українській війні, написав автор петиції. Мукачівці ініціативу заборону в'їзду росіян підтримали та вважають правильною в умовах воєнного часу. Я думаю, що на даний час це дуже доречне питання, і громадяни України 100% буде 100%, а не 25 тисяч. Так що ми на правильному курсі, і ми обов'язково переможемо. Я вважаю, що це справедливо. Це справедливо з точки зору українців, тому що, будучи задіяними в такій агресії, відчуваючи на власній шкірі, що таке Росія і що таке росіяни, це правильно заборонити їм в'їзд, для того, щоб вони самі в своїй державі навели спочатку порядок, а потім уже думали про те, як загарбати сусідів. Нагадаємо, з 1 липня в Україні почав діяти візовий режим для росіян. Тепер громадяни Росії можуть приїхати в Україну тільки на запрошення. Для в'їзду їм потрібен закордонний паспорт і паспортні дані приймаючої сторони.